Чи можна купити немовля у законний спосіб? Як заробити на виношуванні і народженні дитини? Сурогатне материнство – це благородна справа чи легальна торгівля дітьми? Я Регіна Гусейнова і це «Батли адвокатів». Сьогодні будемо говорити про сурогатне материнство. І в студії один з найкращих адвокатів у царині медичного права Олена Бавіч і адвокат Сергій Старенький. Ми б хотіли поговорити про питання сурогатного материнства, Олена, навколо нього стільки міфів придуманих і стільки історій усіляких. І давайте поговоримо і про правову частину, і про те, що стосується життя. Перше, щоб я хотіла запитати, законно сурогатне материнство і в який спосіб в Україні зараз? Ну, Регіна, я б хотіла розпочати з того, щоб ми розуміли, що сурогатне материнство – це метод лікування безпліддя. Це не щось таке, що хтось забажав виносити для когось дитину, це є метод лікування безпліддя. Тоді, коли пара безплідна, всі її спроби завагітніти іншим шляхом, в тому числі з використанням ЕКО, як кажуть, да, штучне запліднення, вичерпані, можуть бути показані сурогатне материнство. Сурогатне материнство в Україні, воно дозволено відповідно до Сімейного кодексу. Є стаття, в відповідності до якого у разі імплантації жінки зародка, зачатого подружжям, зародок за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, які зачатий, батьками дитини є подружжя. Тобто на цьому треба акцентувати увагу, що жінка, яка виношує дитину, вона не є жодним чином ні мамою, ні татом, абсолютно, ні ким. Вона абсолютно є чужа людина для цієї це дитини. Чужа людина, в організм якої переноситься ембріон, який належить іншому подружжю. І, до речі, тут треба закцентувати увагу, що в Україні можливо проведення методики сурогатного материнства тільки тоді, коли батьки є подружжям, перебувають в зареєстрованому шлюбі, а не одиноким жінкам, ані одиноким чоловікам застосування цього методу, використання цього методу. І ті, хто живуть в громадському шлюбі, ні, також або ні, інших видах ні. Конкубінату, да? Тобто, якщо ми говоримо про гомосексуальні пари, вони не можуть мати абсолютно дітей. В Сімейному кодексі чітко зазначено «подружжя». І деталізовано, що це чоловік та жінка. Саме з такою метою, що, наприклад, є країни, в яких дозволені статеві шлюби. Це фактично вважається подружжям. Задля того, щоб такі пари не приїжджали і не користували, зокрема, програмою сурогатного материнства, наш законодавець вніс зміни, деталізував, що подружжя – це чоловік та дружина. А чи правильно ми розуміємо, що обов'язково один з батьків має бути біологічним? Або мама, або тато для цієї дитини? Так. Ембріон, який переноситься в жінку в порожнину матки сурогатної матері, він може бути або повністю належить генетично батькам, тобто використовується сперма чоловіка і яйцеклітина жінки, або ж обов'язково комусь одному. Наприклад, це може бути донорська яйцеклітина і сперма чоловіка. Тут єдине, щоб ця донорська яйцеклітина не належала сурогатній матері. Це головне. Це вона зрозуміло. Не повинна бути жодної генетичної спільності. Я хотіла запитати, які ви бачите ризики зловживання взагалі сурогатним материнством? Ну, пані Олена так красиво розповіла, це з точки зору медичних працівників, це є медична процедура. А Сімейний кодекс дуже гарно регулює відносини між членами подружжя, родини, родичами. А хто в такому разі оця жінка? Вона з точки зору Сімейного кодексу хто? Вона є членом сім'ї? Ну, Сергію. Може вона регулювати Сімейний кодекс відносини між не членами сім'ї? Перше, не може. Якщо це медична процедура, то жінка вона хто? Пробірка? Вона є медичний якийсь апарат? Чи вона є людина з своїми правами, обов'язками і проблемами? Тепер наступне питання. Жінка, яка допомагає лікувати методи безпліддя, як метод безпліддя, лікування безпліддя іншим парам, вона це робить як медичний працівник? Чи вона являється... Вона засобом являється засобом для лікування. Так. Вона отримує за це кошти чи ні? По-різному. По-різному. Але, як правило, на сьогоднішній день ця проблема вже досягла такого розмаху, що, як правило, отримують. Так а хіба це погано? Ні, це не погано, але в такому кожен разі отримує, що але хоче. В такому разі в мене запитання проституція, це погано? Ні, ну давайте не будемо вибачте, проституцію вибачте, і сурогатне материнство. Є елементи торгівлі людьми в даному випадку. І торгівлі людьми не дитиною, як об'єктом, да, який виявляється в результаті цих дій, а торгівля там, утробою матері, скажімо Сергій, так. Ну, тут можна дійти до того, що ми можемо говорити, що донорство, наприклад, крові також є торгівля. От я, наприклад, донор, я здаю кров. Я не беру кошти, але є люди, які беруть ці кошти. Ну, Сергій, по-перше, Сергій, я абсолютно погоджуюсь
згоджуюсь з тим, що в даному, скажімо так, процедурі є з точки зору сімейного кодексу ще одна особа, це сурогатна матір. Яка не має ніяких прав за цим кодексом. Але не за цим кодексом не мають права генетичні батьки. Ні, на сьогодні є дійсно проблема в тому, що сімейний кодекс нас дозволяє сурогатне материнство. Але на цьому, що він дозволяє, регламентація, як таква сурогатного материнства закінчується. Нема відповідного закону, який б регламентував не тільки права обов'язки сурогатної матері, а й генетичних батьків. Сурогатні матері також бувають різні, абсолютно. І вони можуть зловживати власним положенням, шантажувати генетичних батьків, все абсолютно бувають по-різному. Тому це питання законодавця, що по аналогії з донорством крові, донорством трансплантацією анатомічних матеріалів, сфера допоміжних репродуктивних технологій, вона потребує окремого закону, регламентування і метод сурогатного материнства, і інші методи, щоб були захищені донор репродуктивних клітин, сурогатна матір і генетичні батьки. Але зараз, розумієте, включати емоції, зараз порівнювати сурогатне материнство з проституцією або з іншими речами трошки недоцільно, тому що все ж таки сурогатне материнство – це останній шанс для багатьох пар. Українських багатьох пар, іноземних багатьох пар мати власну генетичну рідну дитину. Або ж, ну, альтернатива – це усиновлення. Але тут вже про генетичну спорідненість не мовити не може. От ви зачепили дуже цікаву тему, тему недобросовісності однієї з сторін. От давайте поговоримо про ризики, які виникають, наприклад, для тієї ж сурогатної матері і для генетичних батьків, які виникають ризики. Я знаю, що часто є шантаж з боку матері сурогатної, яка може шантажувати якимись речами тих батьків, щоб збільшити суму. І що прописується в контракті. Чи можна в контракті сурогатної матері прописати, наприклад, обов'язкову явку її до лікаря? Або прописати обов'язкові її медичні обстеження? Або те, щоб вона вела здоровий спосіб життя? І чи завжди в будь-якому випадку батьки мають перевагу над сурогатною матір'ю? Це їхня дитина. Ну, давайте з кінця. Насправді, в відповідності до законодавства України, дійсно, батьками дитини з самого початку є генетичні батьки. Так, відповідно, сімейний кодекс каже. Тобто сурогатна матір не може апріорі залишити дитину собі. Що стосовно контракту, оскільки дійсно в законодавстві в нас, окрім дозволу проведення програм сурогатного материнства, нічого не регулюється. Не права, не обов'язки сторін. І єдиним механізмом, який би міг захистити учасників, це генетичних батьків і сурогатну матір, є саме договір, контракт щодо виношування дитини, не щодо купівлі-продажу, як дуже багато намагаються трошки по-іншому його назвати. Ні, це договір щодо виношування. Саме в цьому договорі прописується абсолютно всі умови, які обов'язки сторін. Ви абсолютно правильно сказали. Обов'язок сурогатної матері з'являтися на всі медичні огляди, виконувати. А якщо вона пропустила? А тут же інше питання. Коли, наприклад, які зараз можуть ризики? Дивіться, які можуть ризики бути в програмі? Дитина може, наприклад, народитись передчасно. Да? Передчасно або з якими тими іншими захворями. І встановлюється, це треба все прописати в контракті. З якої причини, якщо, розумієте, якщо мама вела нормальний спосіб життя, не зловживала, не палила, не зловживала алкогольними всіми іншими напоями, але так трапляється при будь-якій вагітності, що вона може передчасно або закінчитись, да? Або передчасні пологи, то така жінка отримає компенсацію, це так само встановлюється в договорі. Якщо ж переривання вагітності або попередні пологи сталися з вини сурогатної матері за те, що вона не приходила на огляди, не виконувала рекомендації лікарів, тут же може йти мова про те... Або стрибнула з парашута, да. Ви кажете. Ну, дуже різні ситуації бувають. Тут же мова про якісь компенсації їй не стоїть, а навпаки може бути, що вона буде зобов'язана компенсувати батькам всі витрати, які вони понесли. Перспективи немає такої компенсації. Це однозначно, тому що цивільним законодавством взагалі не передбачено такі рід угоди. Але цивільним законодавством не заборонено укладати інші договори, ніж прямо передбачено законодавством. Чому піднялася для мене особисто ця тема? Тому що одна із моїх знайомих народжувала нещодавно в одному з київських роддомів. Там ціла фабрика цих жінок, які... Ваша знайома сурогатна мама? Ні, вона народжувала свою дитину, але вона бачила, тому що вони лежать в одних палатах. І питання в тому, що ці жінки, повертаючись до вашого запитання, вони отримують кошти не після народження дитини. Вони отримують кошти навіть під час вагітності. Так, саме початку. Не кошти для обстеження або там здорового харчування, а як оплату того, що вона вже виношує дитину.
там на квартал там $1500 або Сергій, євро. Давайте підождіть. От давайте там вона отримує саме, да, вона дійсно отримує сурогатну матір з самого початку, навіть прийняття препаратів перед проведенням процедури запліднення, але вона отримує компенсацію за те, що вона ходить до лікаря, вона приймає гормональні препарати, потім вона щомісячна, потрібно нормально харчуватися. Слухайте, саме на це вона отримує компенсацію. Мої походи на роботу, так, я можу називати не гонораром, а компенсацією за те, що я сходив на роботу. Розумієте? Як це називати? Звичайно, ми юристи, ми придумаємо. Ви з свого боку, а я з свого боку. Але дуже багато жінок, які це роблять просто для того, щоб отримати, навіть не народити цю дитину. І такі випадки обговорювалися. Вона ходить, потім штучно викликає якийсь там, вибачте, зрив вагітності, але вона свої там 1500-2000 євро вже отримала. Так. Так і є. І насправді вона не несе ніякої відповідальності. Вибачте, ну я підняла там щось важке. Ну це, як правило, така буває ситуація тоді, коли вона навпаки навіть не вагітніє. Бувають, якщо говорити про зловживання, є жінки, які свідомо йдуть на цю процедуру, вони беруть кошти. Тому що те, що сказала оплата, з моменту тільки починається процедура. Як цьому завадити, щоб жінка не зловживала тією нещасною надією, останньою надією тієї пари, яка хоче мати дитину? Ну, розумієте, 100% гарантій ніхто ніколи не дасть. Треба, безумовно, уважно ставитись до кандидатури, до підбору сурогатної матері, в тому числі до того, що просити довідку від психолога про відсутність судимості і інші речі. Хоча це також не буде гарантією, але принаймні знизить її ймовірність. По-друге, це все ж таки договір. Договір – це єдиний на сьогодні документ, який цю процедуру регламентує. Тому що дійсно в практиці бувають договори у недобросовісних посередників або клінік. Це такий папірець А4, в якому ні про що, і він навіть іноді буває не підписаний. Дуже уважно треба читати те, що готують, який договір, і в цьому договорі повинно бути максимально передбачені. Абсолютно, окрім прав і обов'язків, а й ті ризики, що можуть настати. Наприклад, якщо під час пологів у сурогатної матері може бути втрачений орган, може бути, тому що пологи – це такі, ну, річ, яка… Нічого не можна передбачити. Да, абсолютно, це також ці ризики варто передбачати, в тому числі передбачати компенсації. Так само треба передбачати чіткі суми компенсації. І після народження дитини мати зобов'язана відповідні документи оформити. Це також треба обов'язок її прописати в договорі, бо в іншому випадку тоді про якісь компенсації мова також йти не може. А після народження дитини сурогатна матір підписує документ, нотаріально посвідчений, і після нього вона, відповідно, знову ж таки, до Сімейного кодексу, втрачає взагалі право материнства. Вона не має права його навіть оскаржувати. У мене є одне питання. Мене цікавить, от, колеги, одна така річ. Я, може, ви пам'ятаєте, була така історія у нашого північного сусіда, дуже голосна історія, коли жінка молода, була сурогатною мамою, і під час вагітності все було добре, вона виконувала всі настанови, і народилася дитина, як не зовсім здорова. І батьки не захотіли забирати свою дитину. Чи можлива така ситуація? І які наслідки для матері, в першу чергу, які наслідки правові для батьків? Чи можна їх змусити забрати цю дитину? Ні, змусити неможливо. Змусити неможливо навіть рідних батьків забрати. Так, абсолютно. І процедура там така, як і з народження, просто не в програму сурогатного материнства. По-перше, коли дитина не здорова, в програму сурогатного материнства це можуть бути дві причини. Перша – це генетичне захворювання, але це вже питання до репродуктивної клініки, оскільки перед тим, як переносити ембріон, повинні пройти певні процедури за те, щоб пересвідчити, що немає генетичних… Ну, вони ж не боги, да? Десь щось пропустили. Друга причина, по якій дитина може не здорова, це належне ведення сурогатної матері, поведінка під час вагітності. В будь-якому випадку, якщо говорячи, що така ситуація сталася, неможливо генетичних батьків заставити дитину забрати. Вони просто її не забирають, і у сурогатної матері є два виходи. Або вона залишає дитину собі, абсолютно реєструє її на себе, або ж вона її залишає в пологому будинку, який не в програму сурогатного материнства, і дитина далі передається відповідні органи для будинок або для усиновлення. Да, да, насправді, це, звичайно, виглядає дуже перспективно з одного боку, для того, щоб люди все ж таки могли народжувати дітей. Але ми чомусь забуваємо про емоційний зв'язок між плодом, який народжується дитиною, і жінкою, яка його виносить. Ну, вона ж чужа, ця дитина, цій жінці. Але емоційний зв'язок, ну, ніхто не буде відрізняти. Це по-перше. А по-друге, якщо повертатись до юридичної площини в цьому питанні, на жаль, я вбачаю в даному випадку ознаки певних кримінальних правопорушень, якщо
ця жінка, сурогатна матір, отримує за це кошти. Ну а як, навіщо їй своє здоров'я родить? Це страшний стрес для організму. Доки я не дарма порівняв із проституцією. Може, трошки епатажно, але насправді там жінка отримує кошти. І у нас тут вона отримує і кошти. І на роботі людина тільки отримує за які послуги, та? І на роботі кошти. Але робота врегульована, проституція – ні. І, на жаль, сурогатне материнство також ні. Але якщо вона отримує за це кошти, ну, скажімо так, професійно, вона професійно народжує, не для себе, а як професіонал в даному випадку, то тут є ознаки експлуатації людини. По-перше, користуючись скрутним матеріальним станом, а наші жінки, як правило, дають такі об'яви. Вони навіть не будемо кривити душею. Подивіться, де даються такі об'яви, в якому розділі газети або інтернет-сайту. Я хочу з приводу скрутного стану, пане Сергію. З приводу скрутного стану, та дійсно, ну більшість, давайте говорити правду, більшість жінок йдуть в програму сурогатного материнства задля того, щоб покращити своє матеріальне становище, але не всіх в них такі. Стан безпорадний, що без цих коштів вони не можуть. Вони просто його покращують. Це дійсно на сьогоднішній момент заробити такі кошти, які виплачують програми сурогатного материнства. Скільки, до речі, які це кошти? Яка сума приблизно виплачується? Це абсолютно різні. Але якщо так, десь від 12 тисяч доларів до, може, сума і 18, і 20, і 25. Це в залежності від потреб сурогатної матері і можливості генетичних батьків. Це те, що отримує жінка. Жінка. А не те, що платять батьки. Ні, батьки платять, батьки. І жінка отримує. Але батьки платять за медичне обслуговування, за посередництво медичної фірми. Всі абсолютно витрати в програму сурогатного материнства – це батьки. Від 50 тисяч євро як мінімум, за моїми оцінками. Так. Ну, але ж жінка добровільно йде на цю процедуру. Да? Те, що вона має компенсацію за своє здоров'я – це її особистий вибір. Ну, ми з вами можемо не здавати кров, але я, наприклад, здаю кров, коли є така потреба і є можливість. Те ж саме з донорством там плазми, я знаю, багато людей. Ми можемо говорити і про трансплантацію органів, до речі, я думаю, що ми поговоримо ще про це. Але давайте побачимо, тут є одне застереження, в чому я можу погодитися з Сергієм, щоб у нас Україна не стала такою меккою, да, оцього туризму для іноземців. Тому що я подивилася статистику, виходить так, що найбільші скандальні історії з сурогатним материнством чомусь пов'язані з іноземцями. Чому це так? Ну, по-перше, давайте так говорити. Говорити про мек, чи є Україна мекою чи ні, говорити не приходиться, тому що в нас немає офіційної статистики. Все, що ми знаємо, як пересічні громадяни, про сурогатне материнство, це те, що ми бачимо в засобах масової інформації. Останнім часом засоби масової інформації дійсно... А чому у нас статистики немає? У нас же є якась медстатистика. Офіційної статистики в нас немає. Нема ні, в нас є клініки. Яка в нас більше 50 репродуктивних клінік. Так, вони здають певну статистику в Міністерство охорони здоров'я, але єдине, наприклад, статистики на території України, скільки програм сурогатного материнства пройшло, наприклад, українських громадян, іноземних громадян її немає. Більшість скандалів викликано з тим, що приїжджають іноземці з країн, в яких сурогатне материнство взагалі заборонено на рівні закону і є кримінальна відповідальність. Вони приїжджають сюди на територію України. А які це країни? Німеччина, Франція, Італія. В цих країнах взагалі заборонено сурогатне материнство. Іспанія так само, але останнім часом вона пішла на певні поступки і ввели процедуру, коли, наприклад, дитина народжується в Україні за допомогою сурогатного материнства, процедура усиновлення відповідності до іспанського законодавства. Так от, в чому проблема? Коли приїжджають з цих країн пари, вони на територію України проводять абсолютно легально все, процедура в нас дозволена для іноземців, для українських громадян. Але коли стає питання отримання документів на дитину виїзду в країну постійного проживання, не завжди такі пари можуть отримати документи, оскільки в їх країнах заборонено, в консульські установи починають вимагати додаткові документи, які підтверджують, що це не сурогатна, ваша дитина, вони надати не можуть. І починаються всі ці моменти, які ми бачимо в новинах, коли намагались вивезти дитину то під сидінням автомобіля або під іншими процедурами. Саме в цій частині. Законодавець наш намагався вирішити це питання, обмеживши сурогатне материнство для громадян іноземних країн, але на рівні проекту так залишилось. Тобто на сьогоднішній момент абсолютно будь-яка особа, іноземець, будь-яка країна може скористатися. Я, до речі, погоджуюсь з Регіною в цьому питанні і з вами не дуже погоджуюсь, Олена, тому що ми дійсно поки не є мекою, можливо, так, але в
тому середовищі, де відсутнє взагалі правове регулювання цієї проблеми, одразу що починається? Мілкі зловживання, трошки більше зловживання, великі зловживання, корпорації починають над цим працювати. Для вас же не секрет, що деякі оці клініки репродуктивного здоров'я, як ви їх назвали, змушують жінок оцей весь час вагітності проживати в конкретному місці, в конкретному будинку. А на жаргоні їх називають ферми, вибачте. Тому що... А це не пов'язано із, можливо, незаконним позбавленням волі людини, які забороняють. Але я про що кажу? Відсутність у цього регулювання сюди тягне взагалі всіх, хто тільки хоче на цьому заробити. Абсолютно. А заробити на цьому найбільше, а сплатити найменше. І ніякого регулювання. І вам відомі ці випадки. Можливо, тоді не варто агресивно до цього ставитись, забороняти, а треба прописати правила. Я, наприклад, бачила жінок, які надають послуги сурогатного материнства. Одна жінка молода, їй 28 років, вона мама 4 дітей, вона дійсно виношує, вона не приховує того, що для неї це вирішення матеріальних проблем, але це благополучна мама, якій просто там потрібно трошки заробити гроші, і вона здорова абсолютно, у неї є власні діти. Я не бачу в цьому нічого поганого, це їхня справа. Але тут треба зробити, щоб захистити оцю жінку, да? Щоб не було те, про що ви говорите, Сергій, експлуатації. Я, наприклад, вперше чую, щоб жінки жили на якихось фермах. Рігіна, дійсно, отут я з Сергієм погоджуюсь, що дійсно це не належне законодавче регулювання даної проблеми, взагалі даної теми. Може, треба відповідальність за тих людей, які поміщають оцих жінок на оці ферми? Але ж їх умовляють. Це умови договору, вам платять 15 тисяч, живіть тут 9 місяців. Справа в тому, що дійсно є зловживання на ринку сурогатного материнства. Є деякі клініки, дійсно, які зловживають цим. Дуже багато на сьогодні, одна з проблем, дуже багато на ринку посередників. Посередник – це агентство, які виступають посередником між клінікою, між генетичними батьками і між сурогатною матір'ю. Вони ні за що не несуть відповідальності, фактично, але їх діяльність, саме не всі, але більшість, їх зараз дуже багато з'явилось, вона покликана в першу чергу для них заробити кошти. Вони не так думають, де яку хто відповідальність буде нести. Тому це дійсно проблеми, там вже є дійсно дії, які передбачають кримінальне покарання. Але ж дзвіночок саме в цьому і полягає, тривожний, ви кажете, з'явилась багата кількість посередників. Так. А якщо з'явилось багато посередників, значить бізнес розвивається і набирає обертів. І Олена підтвердить, і мені відомо Індія, в якій взагалі була столиця світова сурогатного материнства, останнім часом заборонила взагалі. Залишили тільки там дуже конкретні процедури, де там мати для дочки може народити, наприклад. Тобто, рідні люди один для одного можуть виступити сурогатною матір'ю. І весь оцей потік людей з усього світу, яких в європейських странах це заборонено прямо законом, не просто не врегульовано, а заборонено. Ліна, чому заборонено? Так. Сергій, чому заборонено? В європейських странах я не вивчала цю проблему, але Німеччина, Італія, Франція. Кожна країна виходить, в Україні воно дозволено. Але ви ж бачите, ця тема виникає, скільки протиріч в суспільстві, церква проти, дуже багато проти виступає. Тому кожна держава для себе вирішує. Є три категорії країн. Є країни, в яких це заборонена і передбачена кримінальна відповідальність. Є країни, в яких це дозволено, а є, до речі, дозволено, наприклад, тільки безоплатне, тобто без жодних компенсації. Я вважаю, що у нас теж дозволено тільки безоплатно. Інше. І третя категорія країн, в якій взагалі це не врегульовано. Тобто не дозволено і не заборонено. Лін, які у вас є приклади, коли був реальний конфлікт між біологічними батьками і сурогатною матір'ю? Розумієте, я завжди кажу, що в більшість програм сурогатного материнства, в 90 випадках, це коли генетичні батьки, вони всі 9 місяців бояться, що сурогатна матір не віддасть їм дитину. Сурогатна матір 9 місяців переживає за те, що генетичні батьки не виплатять компенсації. В такому вона настрої проживає 9 місяців, дитина народжується, і, як правило, все абсолютно нормально відбувається, виплачується це всі компенсації. Але бувають конфлікти, є дві категорії конфліктів. Перша, наприклад, з тих чи інших підстав, генетичні батьки, вони ж під час програми можуть розлучитись, можуть передумати, можуть, абсолютно, одна справа – це… Так, цікаво, вони вирішили дитину, потім розлучаються. Це є проблема. Майже рік проходить. Да, законодавець нічого з цього приводу взагалі не каже. А один із батьків, якщо вони будуть судитися за цю дитину біологічну? Це вже інше. Вони повинні її зареєструвати. В нас проблема в тому, що в нас, знову ж таки, законом не передбачено, що робити, якщо, наприклад, вони
розлучили. Що робити, якщо батьки померли або помер один з батьків? Обов'язку реєстрації, да. Абсолютно. Це перша проблема тоді, коли для сурогатної матері. Буває інша проблема тоді, коли після народження дитини сурогатна матір починає вимагати від генетичних батьків більше коштів, ніж передбачено договором. Ну, різна ситуація буває. Бувають хтось знайомих її щось, да, скажуть, вона налаштовується, тим більше вагітність, це гормональний певний процес, гормональні відбуваються. Хай платять більше, да, хай вони більше, мають можливість. Да, я не буду підписувати, платіть більше. Такі ситуації також бувають, але в більшості випадків вони вирішуються позитивно, ніяких моментів не виникає. Чи були такі моменти, коли жінка, віддавши дитину, через деякий час шантажує цю сім'ю? Ну, не для кого не секрет, що є такі сім'ї, які прибігають до сурогатного материнства, і вони не хочуть говорити, що це сурогатна дитина, і жінка імітує вагітність. Да? Вони на певний час кудись їде, ніби як на лікування, шантажує потім сурогатна матір цю сім'ю, що я всім розкажу, що це не ваша дитина. Як з цим боротися? Які тут ризики? Ну, практично тут, тут аналогія, можливо, розголошення таємниці усиновлення, але знову ж таки, зовсім не врегульовано це законодавство. Це нібито не усиновлення. І з точки зору законодавства, навіть якщо ми розуміємо, що ЗАГС, там, органи реєстрації зареєструють цю дитину згідно норми сімейного кодексу, але ж РАКС не вимагає генетичної експертизи, хто дійсно батьки цієї дитини. Можливо, навіть батьки цієї дитини не мають генетичної спорідненості. Ну, Сергій вже крізь шукає якісь такі негативні моменти. А чому шукає? Вони були. Це відповідальність клініки. Вони були, дійсно. Це вже відповідальність клініки, яка буде довідка, чи вона відповідає дійсності, чи яка ні. Має бути довідка і про що? Довідка – це довідка. Я маю на увазі експертизу. Законодавець в нас не передбачає генетичну. Експертизу генетичну. Він нічого зараз не передбачає. Да, він передбачає те, що клініка повинна довідку, відповідно затвердженої форми Міністерства охорони здоров'я, про те, чи є наявність генетичної спорідненості батьків з плодом, чи немає. Законодавець навіть не передбачає надання такої послуги, як сурогатне материнство, і не передбачає оплати за цю послугу. Ну так, Сергій, що значить не передбачає? Є сімейний кодекс, є наказ Міністерства охорони здоров'я, який абсолютно... Сімейний кодекс регулює тільки взаємовідносини між родичами. Ні, сімейний кодекс, да. Стаття 123 частина 2, чітко регламентує саме сурогатну програму. В першій статті Сімейного кодексу, що він взагалі регламентує, яку площину взаємовідносин. Тоді 123-я, що з нею робити? Я вважаю, що вона передбачає лише взаємовідносини між рідними людьми. Сестра для сестри народила, мати для дочки народила. Ні, ну а що робити, коли немає мами і немає В цивільному сестри. Кодексі повинні бути передбачені такі взаємовідносини. Оскільки вони, в окремому законі повинні передбачені такі відносини. Або в окремому законі. Тому що вони є комерційними. І вони направлені, як правило, на отримання прибутку. Якщо це не сімейні взаємовідносини. Ось про що мова. Так в цьому немає нічого поганого, що одна жінка виносить для іншої жінки дитину за винагороду, тому що дійсно це стрес, це гормональні препарати вона приймає. Взагалі вагітність навіть власна переноситься в більшості дуже випадків часто... тяжко. Тому тут я не бачу ніякої Вігіна, проблеми. Дуже часто може, у чоловіків бачить ці жінки, які стають сурогатною матері, в більшості випадках вони так і відносяться до цього. І вони емоційно, як Сергій казав, да, емоційно прив'язуються до дитини. Більшість з них говорить, що вони з самого початку цієї вагітності розуміють, що це не їх дитина. І вони, більшість з них, вони бажають допомогти цій парі. Окрім, ну, компенсація, але дійсно бажають допомогти, що буде, як правило, це ж батьки, у яких немає дітей. Вони більше 5-10 років намагаються народити дитину, в них не виходить. Це очікувана, дуже очікувана дитина. Дуже часто це вже батьки бувають не 20 років, да? Це вже 30, 35, 40. Це довгоочікування. Вони чекають цієї дитини, і сурогатні матері, вони ж також жінки, також матері. В них є певні вимоги, зокрема, сурогатна матір повинна мати власну дитину, обов'язково, щоб бути сурогатною матір'ю. Тому, говорячи, наприклад, те, що ви спитали, чи шантажують, ну, в мене в практиці такого немає. Тому що, розумієте, не було ніколи. Якщо б сурогатна матір почала би шантажувати генетичних батьків, їй би самі треба було заявити, що вона була сурогатною матір'ю. Кожна сурогатна матір хоче, щоб всі, всі знали, що абсолютно вона да. Вона також само, вони переїжджають в певний період проживати в інше місце для того, щоб родичі, друзі також цього не знали. Тому така, ну така, такий варіант він мало ймовірний. Колеги, дійсно така достатньо складна тема, не врегульованість цього сурогатного материнства. І ми бачимо, що з одного боку потерпають батьки, які хочуть мати дитину, з другого боку, не дуже захищена ця сурогатна мама. Давайте що треба
на вашу думку, змінити в законодавстві для того, щоб ризики були меншими для і сурогатної мами, і для того, щоб ризики були меншими все-таки і для цих батьків? На мою думку, це прийняття окремого закону, який би регламентував сферу допоміжних репродуктивних технологій, в тому числі методу сурогатного материнства. По аналогії з законом про донорство крові, про трансплантацію, також ця сфера репродуктивно-допоміжних репродуктивних технологій повинна бути врегульована, в якому чітко повинні бути передбачені права, обов'язки, правовий статус і сурогатної матері, і генетичних батьків, донорів, всіх інших учасників цих програм. Я погоджуюсь, звичайно, закон треба, але я думаю, що почати треба взагалі з того, щоб визначити. Взагалі, оця процедура сурогатного народження дитини, що це? Це медична послуга, або це... Ми з'ясували, або, що це не послуга або, медична. Ні, так треба визначити, що це. Ми почали з того, що це медична послуга. Це метод лікування. Метод лікування. Добре, це метод лікування, це спосіб послуги надання жінки іншій жінці або сімейній парі. Це торгівля людьми, можливо, частина суспільства так вважає, або незаконна експлуатація жінок. І, звичайно, треба визначити медичні критерії, коли це можливо. Ну, це вже на рівні, мабуть, підзаконних актів. Так, вони є, медичні критерії так, вони є. Але я думаю, що ми повинні взагалі розуміти, чи приймаємо ми це взагалі для початку. І що це таке? Є, так це комерція чи це не комерція? Якщо це комерція, це взагалі одна царина, як ви кажете, взаємовідносин. А якщо це медична процедура або соціальна процедура допомоги, тому що те, що ви кажете, ви кров здаєте, я вважаю, що це є соціальна процедура з вашого боку. Ви надаєте комусь допомогу. А тут соціальна допомога сурогатної матері, вона надає матері. Комусь але вона можливість мати дитину. Але вона вимагає але за це кошти. Але у нас навіть донорам дають не завжди якось 12 ну, гривень. Не завжди, так, але донор це, крові також але абсолютно рівні права, але має це право на отримання. Він отримує кошти на харчування, посилене 40 гривень. І сурогатна матері отримує на харчування ні, навіть ні, місяців. Ні. На... У неї ризиків більше, ніж у донора крові. Більше цього вона отримує ще й плату за те, що вона зробила. Так, безумовно, вона ж не просто пішла і здала кров. Вона 9 місяців виношувала дитину і народжувала. І ризики у неї більші були для здоров'я. Шановні жінки, я розумію, звичайно, що ви маєте свою позицію, але прогалин законодавства і підґрунтя для зловживань в цьому питанні достатньо. Набагато більше, ніж позитивних моментів в соціальній сфері на сьогоднішній день. На сьогодні ми обговорили дуже цікаве питання сурогатного материнства. Є недосконалі законодавства, є міфи, які є в суспільстві. Сподіваюся, сьогоднішньою програмою ми розвіяли певну частину міфів. Це були батли адвокатів. Я дякую моїм колегам, адвокату Олені Бабіч і адвокату Сергію Старенькому дякую. За таку цікаву, активну бесіду. Я сподіваюся, що ми були цікаві для вас і побачимося.